вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні вже субота, 22 квітня. І спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївський напівмарафон 2017. 5 дистанцій, понад 5 сотень учасників. Подробиці далі у випуску. Анексія «Острів Крим. Хроніки гібридної війни». В обласному центрі презентували перше видання про березневі події 2014-го. Продукти для волонтерського посту. Небайдужі миколаївці допомагають волонтерам. Справжній рай для любителів солодкого. У Миколаєві відбувся конкурс кондитерів. Великі перегони у Миколаєві. Сьогодні близько 500 містян змагалися за звання найшвидшого та найспритнішого. Для бігунів спеціально розробили маршрути дистанції. Співробітники поліції перекрили вулицю Адміральську. На випадок травмувань чергували медики. Втім, все обійшлося без ексцесів. Після дводенної негоди, сильного дощу та поривчастого вітру організатори і учасники Миколаївського напівмарафону побоювалися за проведення змагань. Втім, наголошували, бігти будуть за будь-яких погодних умов. Сьогодні, в суботу, такі перегони все ж таки відбулися. Зареєструвалося 496 бігунів. Ця дистанція, яка сьогодні тут обумовлена, вона мені знайома. От, тому що будь-яка людина, наприклад, я бачив, що військові тут присутні, будь-який марш-бросок – це 18 кілометрів в повному одязі, тому ця дистанція, вона… Але сьогодні я так легесенько приймаю участь і всіх запрошую. Серед тих, хто сьогодні бігав, і солдат-строковик 36-ї окремої бригади морської піхоти Олег Чернявський. Хлопець родом із Тернопільщини. Нині служить у Миколаєві. Разом з товаришами вирішили взяти участь у забігу на 5 кілометрів. Враження в мене взагалі дуже шикарне, в мене враження велике. Багато людей познайомився, побігав. Взагалі, ну, приємні відчуття. Я ще з дитинства бігаю, займаюся спортом. Підсилюю свою фізичну навики. Ну, бігайте всі, стріміться до того. Спорт – це є сила. Поруч з військовослужбовцями бігли і ветерани АТО. У такий спосіб хлопці висловили активну громадянську позицію. Наша асоціація, ось наш прапор ветеранів-інвалідів АТО, приймає участь сьогодні в забігі. Задача – показати, що ветерани навіть після війни, вони спортсмени, вони активісти, вони приймають участь не тільки в житті міста, а й в спортивному більш житті. Миколаївський напівмарафон проводиться з метою популяризації легкої атлетики як важливого засобу виховання молоді та залучення її до здорового способу життя. В той же час це дозволяє розвивати масовий спорт. Я давно не бігав так багато кілометрів, цілих 5. Діло в тому, що за останні півтора роки я поправився на 15 кг. І в зв'язку з цим мені було не дуже легко бігати. Ну, сподіваюся, що в наступному році я похудею і зможу пробіжати більше десятку. До уваги 5 варіантів забігів, серед яких дистанція, яка розрахована на дітей від 6 років. Для корпоративних учасників тощо. Миколаївський напівмарафон – це велика спортивна подія з призами, забігами, конкурсами та розвагами. Організатори запевнили, головне – не перемога, а участь та бажання бути фізично здоровими. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тепер організатори посту відпочинку для військовослужбовців на Миколаївському автовокзалі не перейматимуться тим, де брати необхідне. У волонтерського поста з'явився постійний меценат. Подробиці далі у випуску. Тамара допомагає на пункті відпочинку менше року. Тут спочатку прийшла волонтером її тітка. Дівчина їй лише допомагала та й залишилась. Роботи вистачає. Тут військові отримують гарячу їжу, відпочинок і добре слово. Ми допомагаємо ребятам, як ми можемо. Ми можемо оставити їх речі, ми можемо їх покормити, ми можемо їм підказати щось. Тобто ми багатофункціональні. Я, по крайній мірі, в останнє час дуже часто. Це не від того, що просто тут потрібна допомога, а від того, що я хочу. Мені тут подобається атмосфера, мені подобається общаться з ребятами, тому що це якось заряджає, ти розумієш, що все це не зря. Функціонує пункт на волонтерських засадах, тобто кожен бажаючий може принести на пункт для військових різні смаколики, що люди роблять. Але за одну зміну через пункт відпочинку може пройти від 20 до сотні військовослужбовців. Все залежить від обставин, тож харчові продукти потрібні і багато. Вирішили звернутися по допомогу до підприємців, написали листи з проханням допомогти продуктами і відгук знайшли.
Мы уже сколько раз обращались все время к людям, которым не безразлично. Каждый помогал по мере сил. Но сейчас Надежда Иванова, дай бог здоровья этому человеку, она откликнулась и как такой серьезный, да, то есть меценат, как человек с большой буквы, она сказала: «Я буду закрывать ваши вопросы по питанию, говорите сколько». Мы прописали, да, то, что у нас в месяц уходит примерно на продукты. Директор сільськогосподарського підприємства «Золотий колос» Надія Іванова завезла на волонтерський пункт місячну норму харчових продуктів та такого потрібного одноразового посуду. Запевняє, що лише цим допомога не обмежиться. Это ежемесячная, постоянная будет поставка основных, там чай, кофе, сахар, колбаса, кетчуп и майонезы. Ну, основные вещи, там одноразовая посуда, ну, вот какие-то такие вот, то, что ребятам надо нагально, конечно, это не освобождает остальных от, и желающих от принесения сюда каких-то смаколыков, да, но как бы основные вещи, которыми всегда они должны быть обеспечены, это было бы неплохо. Волонтери продукти розпакували, а почастувати ними завжди є кого. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Політичний експерт, кримчанин в шостому поколінні Тарас Березовець презентував свою першу книгу «Миколаївця». Відбулось знайомство з автором в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Анексія, острів Крим, хроніки гібридної війни. Перша книга про події, які насправді відбувались там, і написана вона за покликом душі. Я зайнявся написанням книги, коли я побачив, що, к сожалению, ніхто із українських істориків не пише нічого по событиям анексії Криму, яку Російська Федерація осуществила в марті 2014 року. Вже взимку 2015 року створено команду однодумців, які займались збором інформації, пошуком архівних матеріалів, записували з перших вуст свідчення очевидців. На прохання Тараса Березовця відгукнулись українські, російські, міжнародні політики, військові, експерти, журналісти та активісти, які були свідками тих подій у Криму. Вони розповіли про деталі окупації. Експертами виступали свише 40 людей. Украинских, европейских экспертов и политиков, российских политиков, таких как Илья Пономарев, мой личный друг, единственный депутат Государственной Думы 7-го созыва, который голосовал против аннексии. Арсений Яценюк, Александр Турчинов, Тамила Ташева, Ахтем Саитаблаев, другие активисты, военные, военнослужащие. Книга була написана протягом 2 місяців. Нині вже готується 2-е видання – російськомовне, доповнене. Крім того, його надрукують ще й англійською. Книга несе в собі не лише літературну та історичну цінність, а й може стати юридичним доказом злочину країни-агресора. Люди, которые были свидетелями, участниками всех этих событий, они давали информацию, и эта информация является абсолютно уникальной. В частности, в этой книге содержится информация о подготовке и доказательстве того, что Российская Федерация готовила аннексию украинского полуострова задолго до событий 2014 года. Це справді той унікальний документ, який насправді в Україні дуже мало, який може стати приводом того, що художня література, жанр літератури може бути справді серйозною зброєю проти російської пропаганди, проти псевдоміфів, проти боротьби проти України. Книга «Анексія. Острів Крим. Хроніки гібридної війни» має допомогти українцям краще зрозуміти, що насправді відбувалось на півострові в лютому-березні 2014 року та чому він був захоплений практично без жодного пострілу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Створення безпечного суспільства та знання про те, як захистити себе і свою сім'ю, стали темою тренінгу, що презентували сьогодні в Миколаєві. Детальніше про це у відеоматеріалі наших кореспондентів. Як зазначають організатори тренінгу, сьогодні світ перестав бути безпечним, а навколо людей безліч загроз. Правоохоронна система не в змозі захистити усіх, тож самозахист – це особиста справа кожної людини. Ми представимо курс. Курс личной безопасности, а во второй части курс корпоративной безопасности для предпринимателей, которые хотят, чтобы у них было все в порядке. Это не только преступность уличная, так называемая, это не только преступность бытовая. Мы взяли самую выжимку, самые опасные, самые те вещи, которые мешают нам сегодня нормально жить.
В ході презентації слухачів ознайомили з деякими видами зброї та розповіли, як звичайним громадянам на законних підставах можна застосовувати зброю. Мы хотим показать, как простой гражданин, как он может защитить себя от преступных посягательств, с какими видами оружия, спецсредствами, что можно применить с целью защиты своей жизни и здоровья. Для защиты гражданин может любой, что у него есть какие предметы, оружие, ножи, что там, баллончик, он может все применить для того, чтобы защитить свою жизнь и здоровье. Не меншу небезпеку в наш час несуть економічні загрози, серед яких – шахрайство. Это попытка не только поделиться своими собственными знаниями, наработками, не только сделать для каждого индивидуальную разработку, но и попытка сформировать новое сообщество безопасных людей, которые понимают, что надеяться, кроме как на самих себя и на своих друзей, коллег по сообществу, в ближайшие годы или даже десятилетия в нашей стране практически бесполезно. Організатори також зазначили, що в своєму курсі співпрацюють з правоохоронною системою, а серед тренерів є і діючі представники силових структур. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські ліквідували сімейний наркобізнес. Правоохоронці затримали двох братів, які збували канабіс наркозалежним мешканцям Веселинівського району. Як покарають чоловіків далі? Отримавши інформацію про те, що в одному з населених пунктів району налагоджено систематичне постачання наркотиків клієнтам, оперативники протягом тривалого часу проводили комплекс заходів, спрямованих на документування злочинної діяльності наркодилерів. Зловмисники 32 та 34 років були затримані саме під час збуту чергової партії наркотичних речовин. У ході обшуку, який був санкціонований судом, було вилучено біля 6 кілограмів наркотичного засобу – канабісу. З пояснень наркоторговців, родинний бізнес вони організували через відсутність можливості іншого заробітку та розвивали його декілька років. На присадибних ділянках своїх домоволодінь родичі вирощували рослини коноплі, які ретельно доглядали, стараючись, щоб врожай був вищого гатунку. Потім брати власноруч обробляли наркозілля, а готовий до вживання особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс – реалізовували постійним клієнтам. Для себе вирощував. Я випадково натрапив, взагалі на них випадково. Помер друг в селі. Я просто з його телефону взяв цей номер. Потім подзвонив і так вийшов на цих хлопців. Та здоров'ям трошки не гаразд. А що конопля лічить? Та не конопля лічить. Думав, хоч трошки підзароблю та підлічусь. Не збирався взагалі цим займатися. Так, думаю, дай попробую, дай попробую. Вилучене направлено на експертне дослідження. Затриманими оголосили про підозру та наразі вирішується питання щодо обрання і міри запобіжного заходу. Вказані громадяни були затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та їм було пред'явлено підозру за частину 2 статті 307 Кримінального кодексу, що передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках літературного проєкту «Обдаровані мудрістю» в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу «Місія життя». Детальніше про видання, авторів та видатну постать Іллі Старікова розкажуть наші журналісти. Проєкт «Обдаровані мудрістю» – це серія документально-художніх книг, в яких розповідається про видатні постаті Миколаївщини. У «Місії життя» йдеться про доктора педагогічних наук, професора факультету психології Національного університету імені Василя Сухомлинського Іллю Старикова. Ми о Старикові не думали писати, собственно говоря, він один із нас. Но дело в том, что он, много у него написано несколько книг, и вот люди, которые работают с нами, давали статьи там и так далее, говорят, слушайте, а у нас есть вопросы к Старикову. Близько року ініціативна група працювала над створенням «Місії життя». Книга написана у незвичному форматі колективного інтерв'ю. Все вопросы интересные. Мне особенно были интересны вопросы актуальные. Например, вопрос о
языке. О чем вы мечтаете? Например, был такой для меня интерес. На презентацію запросили друзів, колег та авторів книги. Загалом над творчим доробком працювало близько 30 осіб. Я им восхищаюсь в первую очередь как человеком, человеком, который очень мудрый по жизни. И вот если, наверное, его назвать какими-нибудь словами профессионал в психологии или профессионал в литературе, потому что он еще член Союза писателей, то я бы сказала, что он профессионал по жизни вообще. Наразі ініціативна група авторів проєкту «Обдаровані мудрістю» працює над створенням книги про видатного художника Володимира Зебика. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Екскурсія однією картиною у художньому музеї імені Василя Верещагіна в рамках проєкту «Авезовський в Миколаєві» презентували ще одну картину художника-мариніста, яка до цього часу не виставлялась. «Ранок. Морська затока» – один з шедеврів, написаних Іваном Айвазовським. Спокійні тона світанку, вітрильники, люди, які сідають у човни, мабуть, збираються на риболовлю. Такий собі пасторальний сюжет. Це унікальна робота, написана в 1878 році, поступила в Миколаївський музей із частної колекції Мінкіна з Ленінграда в 1964 році. Ця робота – лише частина колекції робіт художника-мариніста, що зберігається в обласному художньому музеї. До 200-річчя Івана Айвазовського тут було вирішено виставити їх усі. В запасниках нашого музею є картини, оригінали. Їх всього 9, які представлені в залі. Вообще, это первая такая возможность, когда все могут увидеть эти работы, поскольку в постоянной экспозиции всегда выставлено было две картины, а вот этот раз все 9. Это 8 живописных работ и одна графическая работа. Серед всіх живописців світу Іван Костянтинович Айвазовський, на думку критиків, по праву кращий художник-мариніст. Ним створено близько 6 000 творів. В експозиції можна побачити одну з найперших картин митця. І роботу, що аж ніяк не стосується моря. Назва її проста – Україна. Тут ми бачимо хату, жінку, яка зустрічає чумака, і довгий шлях. Художник повною мірою передав колорит українського півдня. Проте лише з картин Івана Айвазовського експозиція не складається. Тут ми бачимо предмети побуту у моделі кораблів тих часів, коли жив і творив Айвазовський. Тут представлені і археологічні матеріали, і монети, собственно, і прибори морські. То есть, как бы, вещи, да, которые окружали жизнь Айвазовского и характеризуют его жизненный путь. Створення такої експозиції було б неможливим без участі краєзнавчого музею та судномодельної студії Національного університету кораблебудування. Третя частина – роботи учнів Івана Айвазовського та його послідовників. Тут теж головний персонаж – море. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася друга міжнародна наукова конференція «Слов'янські студії». Які питання розглядали та про що говорили із представниками Болгарії? Далі у сюжеті. Захід відбувся у декілька етапів. Перший – це конференція. В ній брали участь як науковці, так і представники з різних куточків України. З Болгарії, є з Польщі. Але болгарська делегація дуже велика, а також з усіх регіонів нашої країни. Тобто наша конференція корелює з усіма географічними напрямами країни. Це південь України, звісно, Миколаїв, Одеса, Херсон, це центр України, Київ, Полтава. Під час подібних зустрічей учасники мають змогу поділитися власним досвідом, розповісти про свої досягнення, наукові напрацювання та проекти. Наприклад, гостям було представлено шеститомну Шевченківську енциклопедію, а також відбулася презентація фільму «Південнослов'янський паціон». Другий етап заходу – це круглий стіл, в ході якого розглянули актуальні, сучасні та хвилюючі для країни питання. Бути в Україні чи не бути? Яким чином еліти себе поводять? І чому ці еліти у нас не можуть так зробити, щоб відбулася сучасна країна? І ось Тодор Мінгов, який був засновником цього пансіону, зміг знайти таку модель освіти, що вона породжувала такі еліти.
Захід відвідав директор архіву Болгарської академії наук. Валерій Кацунов розповів, що 30 років не мав змоги приїхати до Миколаєва. Тож, коли випала така нагода, довго навагався. Мав на меті не просто туристичний візит, а проєкт, що дозволить українцям використовувати документи Болгарської академії. Невірус Брах. Добрий день. Храниться большая часть это документы отдельной личности. Это члены Болгарской академии наук, это чужестранные члены наук, это министры, это военные, все, которые были связаны по одним или другим путем с Болгарской академией наук. Таку пропозицію сприйняли на ура, тож відтепер Одеський архів співпрацюватиме з Болгарською академією наук, а далі в проєкті і наш обласний архів. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж болгарської тематики у Тернівському будинку культури «Софія» відбувся концерт вихованців воскресної школи імені Івана Вазова. Таким чином, болгарське товариство відзначило завершення урочистостей, присвячених 150-річчю з дня за створення південнослов'янського пансіону. Південнослов'янський пансіон півтора століття тому заснував педагог і громадський діяч болгарин Тодор Міньков. І хоча проіснував пансіон 25 років, за цей час його стін випустилась еліта Болгарського товариства Миколаївщини. В ньому училось дуже багато відомих личностей, які стали і професорами, академіками, прем'єр-міністрами і так далі. Дуже багато було відомих людей, які піднімали Болгарію, піднімали Балкани в то час. На честь видатної події до Миколаєва приїхали делегати з Болгарії. Члени Тернівсько-болгарського товариства імені Івана Вазова підтримують тісний зв'язок з історичною батьківщиною. В тому числі закладами освіти відбувається постійний культурний взаємозв'язок. Вони приїжджали тут у нас, ісследували наш терновський діалект, тому що так, як ми розмовляємо тут в Терновці, вже в Болгарії не розмовляють. Вони говорять, що на цьому язикі розмовляли наші прадіди ще, він змінився. Болгарське товариство в Тернівці існує понад 20 років. Зараз до його складу входять більше 150 етнічних болгар. Щоб не забути рідну мову і культуру, представники громади 5 років тому створили недільну школу. В ній на базі місцевої церкви школи номер 16 навчаються як дошкільнята, так і учні молодших і старших класів. Вивчають болгарську мову і студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У нас уже есть чем гордиться и нам, и показать настоящим болгарам, которые приехали сегодня на праздник и приезжают уже на концерт, что могут наши дети, показать, что могут, что знают, какие знают песни, как мы сохраняем эти традиции, которые нам оставили наши предки, что, какие, что они знают на болгарском языке. Ну, в общем, мы таким вот хотим такой красивой чертой подчеркнуть вот окончание этих праздниц. Тож концертна програма переважно містила номери болгарською мовою. Учні недільної школи і студенти представили національні болгарські танці, в тому числі і сучасні. Окрім цього, учасники свята підготували для гостей розповідь про Тодора Мінькова. Наталя Якобсон, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Другий етап всеукраїнського конкурсу кондитерів відбувся на базі Миколаївського професійного промислового ліцею. Про умови конкурсу та перебіг подій детальніше розкажуть наші журналісти. Всеукраїнський конкурс кондитерів, ініційований Міністерством освіти і науки України, вже давно став традиційним. Мета заходу – не тільки виявити кращого у своїй професії, а й організувати обмін досвідом між учасниками. За умовами цьогорічного конкурсу кожен кондитер мав виготовити торт. Вони повинні були розрізати його на 5 пластів. Це дуже нелегко розрізати на 5 пластів, на 3 – легко, на 5 – це треба мати професійні навички добрі. Треба було для того, щоб перешарувати самі пласти, приготувати досить складний крем «Шарлот». Всі були обов'язково в однакових рівних умовах. Учасникам надавалися однакові для оздоблення білий, чорний шоколад, однаковий інвентар. Вони змушені були тільки застосувати так, як вони це вміють, так, як їх навчили, так, як вони це оволоділи цією частиною професії своєї. Затим кожен кондитер мав презентувати свій вироб, оцінює конкурсантів компетентне журі, члени якого є досвідченими кондитерами. Вони не тільки оцінюють вміння учасників змагань, а є потенційними роботодавцями для студентів. Критерії оцінки – це
конечно, качество работы, чистота рабочего места, оценка штрафных баллов, оценка санитарного состояния, оценка внешнего вида. У цьому етапі змагань беруть участь 10 студентів з усієї Миколаївської області. І всі вони вже мають третій розряд кухаря-кондитера. Я більше сьогодні побачила, як другі діти роблять. Я можу вже завтра, допустимо, це повторити, що я цього не знала. Я більше побачила, більше навчилась і більше відчула ці емоції, це все. Переможець цього конкурсу кондитерів представлятиме Миколаївську область на всеукраїнському рівні у третьому заключному етапі, який відбудеться у Рівному в травні. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини суботи, 22 квітня. Я бажаю вам вдалої неділі і до побачення.